До 71-ї річниці створення Української повстанської армії у Буську, що на Львівщині, зібрали архівні світлини та документи часів національно-визвольної боротьби. Виставку підготували представники Буської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і товариства «Бужани». Експозицію представили в одній із кімнат колишнього графського палацу «Бадені», який сьогодні потребує серйозних реставраційних робіт. Для народного депутата України Ірини Сех провели екскурсію, представивши унікальні матеріали про визвольну боротьбу ОУН-УПА, а також колекцію краєзнавчих публікацій про населені пункти району. Тут у Буському, так би мовити, музеї приділили увагу практично усім яскравим постатям часів національно-визвольної боротьби. Та, на жаль, місце абсолютно непридатне для таких архівних матеріалів. Сьогодні Буський палац Бадені перебуває в руках Міністерства внутрішніх справ. Яке, так сказати, охороняло, так до того, що тут навіть вже і не ці... З деяких кімнат і повирвані двері, і вікна. Але казали, що ми тут охороняємо міністерство. Будемо надіятися, що все-таки вони нарешті передадуть нам громаді палац. І в цьому палаці є багато місця, і от в цих приміщень, де можна зробити не один музей. Власне, посприяти у передачі палацу Бадені громаді Буська прохали у народного депутата України Ірини Сех. Бо той палац, все так, як він ще пару років постоїть в такому стані, він сам почне помалу валитися. Сам палац є прекрасний, тільки його треба зберегти.